Саме 20 лютого розстріляли найбільших героїв у центрі Києва. Цього дня у середмісті столиці загинуло та отримало смертельні поранення 48 осіб. Усього героями Небесної Сотні стали 107 загиблих. Десять років від розстрілів на Майдані. Южниці вшанували пам'ять загиблих під час Революції Гідності протестувальників. 20 лютого біля пам'ятника захисникам України відбувся мітинг реквієм. Колективи презентували літературно-музичну програму. На тебе, ненько, боляче дивитись. Нам залишається молитись, молитися за волю, за народ, щоб вже кінець кінцем добитися свобод і вийти з клітки по неволі. Бо нам кріпацтва вже доволі. Немає, звичайно, сьогодні людей, яких би це не торкалося. Можливо, когось не торкалося це 10 років тому, а зараз, під час уже повномасштабного вторгнення, це торкається усіх нас. Але все-таки нагадати, з чого все почалося, знову ж таки, з того, що ми хотіли бути самостійні, незалежні і рухатися в європейський бік, і нам досі не дають цього спокійно робити, жити так, як ми хочемо. От хотілося трішки нагадати про ті події і знову ж таки вшанувати усіх тих, хто стали першими героями і, на жаль, тих, хто гине досі. Захід відвідали школярі, посадовці та інші небайдужі громадяни. Учні та учениці старших класів події десятирічної давнини пригадують важко. Воно не залишилося в мене в пам'яті, але так, я зараз знаю про все те, що сталося тоді, і ми завжди будемо пам'ятати всіх, хто тоді брав участь. Так. Самостійно вивчаєш чи вам в школі розповідають? Як в школі, так і батьки мені завжди розповідали, так, і багато про це бачила. Я була ще дуже маленька, але в моїй пам'яті залишилось те, що розмовляли мої батьки. Коли мама починалася дуже сильні істерики, вона через це хвилювалася. Та потім мені, чим старше ставала, тим більше вже вводили в курс. Я пізнавала більше і більше. Зараз мені більшу кількість розповіли в школі, але з дитинства залишилось таке наймасштабніше, те, що показує саму суть цієї події. Наостанок вокалісти і вокалістки виконали життєстверджувальну композицію. Присутні поклали квіти та лампадки до пам'ятника захисникам України. Символічний камінь на місці майбутнього меморіалу. В центрі міста тривають підготовчі роботи до церемонії відкриття пам'ятного місця. Опікуються процесом рідні полеглих захисників України. До них долучилися волонтери, комунальники, працівники культури та підприємці. Ми вважаємо, що центр міста – це те саме місце, яке відповідає всім критеріям такого комплексу, за який ми зараз не хочу сказати, що боремося. Ми надіємося на те, що наша влада, наші люди нас почують і вони знають, що це дуже важливо. Особливо зараз, коли йде ще війна і в пам'ять нашим рідним, нашим близьким, нашим воїнам, які віддали своє життя, то потрібно в цьому напрямку рухатись, а не стояти на місці. 20 лютого комунальники вирівняли майданчик біля стели. Творчі працівники, родичі полеглих захисників та волонтери підготували ділянку для подальшої реалізації задуму. Камінь для цієї справи взяли з арт-дворика Палацу культури. Його перенесли працівники будівельної фірми «Веліс». На камінь встановлять табличку. Це виглядатиме великий камінь, до нього буде невеличка стежка, місце перед ним, яке буде
засипане декоративним щебенем, і з тим, щоб люди могли підійти, а за каменем буде тризуб, але він буде не в класичному виконанні, а в тому, який він є на шевронах Збройних сил України. Це теж буде, ми його намалюємо на землі, він теж буде засипаний щебенем і таким чином ми зробимо, щоб там не бур'ян не проростав, щоб воно зберігалося, щоб можна було в разі навіть якщо десь якийсь дощ, щоб його не розмило, тобто ми про це все поміркуємо і зробимо. Народилася ідея саме встановлення цієї кам'яної глиби як позначку, що на цьому місці саме буде меморіальний комплекс. Після перемоги на цьому місці встановлять меморіальний комплекс загиблим у цій війні нашим мешканцям. Відкриття пам'ятного місця приурочено до другої річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВМІГ Южне. Підписуйтесь на канали Южинського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації. Розбиту дорогу в Кошарах вже треті засипають щебенем. Роботи виконують працівники порту «Південний». 20 лютого на дачні масиви мали доставити близько 9 вантажівок щебенем. Керівництво порту «Південний» відреагувало на листи від виконавчого комітету. Допомагають місту у проведенні тимчасового ремонту на аварійних ділянках дороги. Наразі управлінці отримали дозвіл від Одеської обласної військової адміністрації на проведення лише поточного ремонту дороги. Зараз більш-менш зробили такі ремонти, щоб могли проходити автобуси, щоб більш-менш машини могли проходити, тому що треба буде і людей на роботу возити, і дітей в школу. І справа йде до весни, тут люди будуть на дачі їхати. Треба робити капітальний ремонт цієї дороги. Але, на жаль, нам сьогодні, скажімо, не дають дозвіл на капітальний ремонт обласна державна адміністрація, тому що вважають, що це великі кошти, що кошти – це більше 50 мільйонів. І під час війни дорогу робити не на часі, скажімо так. Але зараз ми відпрацюємо з нашими фахівцями питання, щоб цей проєкт, який в нас вже є, щоб ми його розбили по частям і виділили там не 50 мільйонів умовно, а може там 20-30 мільйонів, може достатньо буде 25 мільйонів для того, щоб ми могли ці зробити дороги. Поточний ремонт дороги має бути наступним кроком. Світлана Дінул, депутатка Южинської міської ради, сподівається, що її колеги підтримують виділення коштів на ремонт дороги в Кошарах. Депутатські звернення я писала одне, друге, на Дмитрія Валерійовича я писала, на самого мера я писала. І завжди ми говорили про те, наскільки нам потрібна ця дорога. Тут навіть поточний ремонт робити, ви бачили тут скільки цих ям, скільки де треба буде позасипати, бо я не знаю, наскільки це буде держатися, розумієте, а нам треба це все удержати, бо це великі гроші, які нам виділив порт і поміг своїм, бо тут ж дуже багато портовчан, пенсіонер порта, заводчан. І просто жителів міста. Я думаю, депутати це все підтримують, бо ми ж для людей робимо. Контролював роботу працівників порту на дорогах дачного масиву заступник начальника капітального будівництва. Олександр Павленко зазначає, щоб усунути підтоплення водою найбільш аварійної ділянки біля Зміїної балки, необхідно відремонтувати зливову каналізацію. Ми вже приймаємо, управління капітального будівництва приймає участь саме у плануванні робіт, організації разом з портом «Південний» цих робіт, тому вже ми знаємо, які проблеми і що саме треба насамперед зробити. Тобто буде розроблений план, будуть робитися поточний ремонт саме таких ділянок, де багато невеликих ям, які неможливо з цією крупною технікою спланувати. Щодо вирішення питання з водовідведенням, це треба подивитися та, мабуть, переробити проєкт, виділити саме окрему частину цієї ділянки, щоб зробити там повністю велике асфальтне покриття та саме водовідведення, яке в нас передбачено проєктом. Винести питання щодо поточного ремонту доріг планують на найближчу сесію. Це має зробити КП «Южненське узбережжя». Він є балансоутримуючим дороги в Кошарах.